Брудний безпреділ по-новому. В реформованій Нацполіції вибухають нові скандали. Вихідні закінчилися, а ми підготували для вас дещо особливе. Дивіться зараз. 8 років для підлітка. На Черкащині Нацполіція опиняється в епіцентрі нового скандалу. Багато. Розказав прокурор. Багато. Прокурор який? Петрович. Як? Петрович Петро Миколаївич. Ну, було все рівно, хто буде сидіти. Головне, щоб ми показали результат. Так, да? Так. Да, да. Зізнання слідчого та ексклюзивно з місця подій. Володимир Тимофійчук. Знайомтеся, Артем Кушнов. Його підозрюють у кришуванні борделів. Він завалив переатестацію, але отримав нову посаду. Його не можна звільнити по закону. Безвізовий режим для нас і нардепів. Ви візу довго оформлювали? Ні, ні. А навіщо? У народних депутатів є дипломатичні паспорти. Чому для них це не актуально? Ви знаєте про те, що за правилами має здаватися паспорт МЗС? Я вже 18 років в парламенті і не часто чув, що хтось здавав паспорти. Куди і як народні обранці їздять за кордон? А ви вже повернулись від паспорт МЗС? Ні, не повернув. Чому? А тому що не повернув. Мене звати Костянтин Лохвицький. Це 2 плюс 2. Час без цензури. Новий поліцейсько-прокурорський скандал вибухає на Черкащині. Нашій команді вдається отримати прямі докази та зізнання слідчих про те, що прямо сьогодні вони фабрикують кримінальну справу. Намагаються повісити вбивство, закрити так званий висяк за рахунок підлітка. Абсолютний ексклюзив та резонанс від Володимира Тимофійчука. Судово-прокурорська машина продовжує калічити людські долі. Я? По відношенню до себе це сприймає як катування судом. Правова система десятками років безжально нищить волю тих, чия вина досі не доведена. Люстратор про це розповідав не раз. І неділю був я в Кам'янці, у нас тут, в ізоляторі. А потім, десь, мабуть, рівно через неділю мене на машині відвезли в Черкаси в СІЗО. А це Ігор. Йому всього 15. А він уже 4 місяці встиг провести у СІЗО. За те, чого не вчиняв, і має перспективу повернутися за грати. Вироком Чигиринського районного суду від 13.11.2014 Слабенка було визнано винним та засуджено за частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України до 8 років позбавлення волі. Так вирішив суд, так вирішила прокуратура. І попрацювали слідчі, щоб усе так було. І прямо зараз люстратор викриває справжнє кубло. Неймовірне зізнання нинішніх слідчих Національної поліції. Коли ти слідчий стоїть на тобі прокуратура, то ти фактично дієш так, як тобі сказала прокуратура. І коли на тебе приводить твій начальник слідства, прокуратура, прокурор, зокрема, вказував, давайте закривувати, а тепер тому що... Це прокурор який? Петрович. Як? Петрович Петро Миколаївич. Просто ти в цій системі працював? Ні. На ті не працює. А ви ж працюєте? Ну, поки працюю. Ну чому? Те ж там щось змінилося зараз. Ти знаєш, нічого не помінялося. Нічого не змінилося. Тобто вимоги такі самі. Іди і працюй. І роби те, що тобі скажуть. І все. Тобто йому було все рівно, хто буде сидіти. Головне, щоб ми показали результат. Так, да? Так. Да, да. Отже, максимальна увага. Кому начхати на людську долю, а тим більше дитячу? Прізвища, обличчя та посади, які стоять за цією справою. Ми починаємо. Ось тут на підвіконнику, ось тут з лівої сторони сидів цей хлопець Діма. І мій однокласник зайшов в туалет туди, а я зайшов ось до умивальників, помив руки. Потім вийшов до нього і питав, що ти не на уроці. Він ось так сидів, отут, а з наклоненою головою. Піднімає голову, був такий блідий, каже, з тобою все нормально. І він так піднімається і хилиться сюди, каже, нормально. Кажу, піди вмийся. Ігор Слабенко нині учень 11 класу Кам'янської загальноосвітньої школи. Він зі страхом в очах пригадує події дворічної давнини. Показує місце, з якого все починалося. Лице було десь, ну отаке, біле-біле. Він пішов, вмився, якраз виходить мій однокласник.
Я кажу, пішли тебе відведу до медсестри. Він согласився, і ми пішли. Такий однокласник пішов в клас, а я по ступенькам звів його до медсестри. Шкільного лікаря того дня не було. Вчителі викликали швидку. Я приїхав, через 3 години була вже в больниці, і я поговорила з ребенком, он мені розказав, що його відбили. Однак лікарі через свою халатність чи небажання. Ні рентген, нічого не робили. Взяли кров на вмісто алкоголю у 13-літнього мальчика, і алкоголь не обнаружили, і все сказали хорошо. Сказали, мама, не піднімайте тут паніку, ні, це саме утром заберете ребенка домой. Через 10 годин мати Дмитра Артеменка таки забрала дитину додому мертвою. І кримінальна справа по врачам у нас теж йде туго. Вона закривалася, відкривалася обратно. В общем, непонятно. Ми пройшло 1.5 роки, ми до сих пор нічого не можемо вияснити, нічого не можемо знати. Я коли утром прийшов в школу, я просто був шокований такою новістю. Далі події розвивалися миттєво. Слідчі допитали школярів, вчителів, однак жодного свідка, який хоча б краєм ока бачив, що саме трапилося з малолітнім Дмитром Артеменком в той день. Хто і за що його побив? І при цьому виручається підозра по 115 статті, частина 2, навмисне вбивство. На другий день прокурор виходить на Майдан, очитується, все, люди, успокойтеся, в нас є підозрюваний. Ним стає так-так, той самий, на той момент 14-річний Ігор Слабенко. Попри відсутність доказів та відповідних експертиз. На слідуючий день відбулося засідання, і мене взяли під варту на срок 2 місяці. Дізнатися правду та пролити світло на згадані вищі події вдалося особисто люстратору. Приготуйтеся почути усе з перших вуст, ексклюзивно. Зробіть звук гучніше. Так, я слідчий. А, він вам вказував, я виїжджав тоді, я виїжджав там, слідчі дії проводив, до деякі по цьому провадження. І іменно саме ці нюанси, зокрема то, що доказів винних взагалі там не було. Доказові бази взагалі не було. Доказові бази, чого не було, тому що не було навіть підстави там арештувати, затримувати. Знайомтеся, Іван Білокінь, колишній слідчий групи, яка розслідувала це провадження. Правоохоронець розповідає жахливі речі. Не встановили, хто це сказав. От чим проблема. Просто страждає зараз хлопець, 100% там не причастний до цього. Виявляється, на самому початку розслідування підозрюваних було декілька. І ім'я свого кривдника, ще живий хлопець, називав матері. Це Максим. Там був Максим. Це Максим. Себе допитували матірка особисто. Особисто. І вона вам казала, що син сказав, що це Максим. Звісно, шептав він в реанімації. Тоді мама сказала, що він назвав ім'я Макс, то перші дні шукали всіх Максимів по школі, хто б міг бути причетний. І вийшли на такого Макса, який дійсно є в школі така дитина, який боялися його всі в школі. Однак дивним чином цей самий Максим, як і інші фігуранти справи, не лише уникли відповідальності, а й стали головними свідками. У керівництва прокуратури, схоже, було своє завдання – зберегти крісло. Керівництву прокуратури треба було встановити винну особу, тому що їх би розірвали, що вони не розкрили даний случай. Їх почали кричати, як Майдан, все остальне, коли повернемо, що нам робити, все інше. І почали відносно нього ці прокурори, зокрема, вказував, давайте закривати, а то тому що… Це прокурор який? Петрович. Як? Петрович Дмитро Миколайович. Тобто йому було все рівно, хто буде сидіти, головне, щоб ми показали результат, да? Так. Я на той момент очолював групу процесуальних керівників вказаного кримінального провадження. Була одна задача, і ця задача ставилася не керівництвом, вона ставилася і мною особисто, і вимогами закону, і вимогами суспільства, скажімо так, об'єктивно, швидко, неопереджено, повно розслідувати кримінальні. Знайомтеся, Дмитро Пидорич, колишній прокурор Кам'янського району. Представник закону, який прислужував режиму і проти якого, до речі, відкривали навіть кримінальні провадження. Мені відомо принаймні про одне кримінальне провадження, яке розслідувалося за фактом нібито неправомірних дій моїх і мого підлеглого. От, за результатом розслідування ці відомості не знайшли свого підтвердження. Я працював при багатьох керівниках, скажімо так, я працював в прокуратурі, а не на. Нині цей посадовець виріс до цілого заступника прокурора місцевої прокуратури. І до нього я ще повернусь. Ось офіційний документ,
гістологічна експертиза, яка фактично виправдовує Ігоря Слабенка. Були висновки, що травми по тілу, там в нього передпліччя і колінний суглоб був. Синяки на ньому, це було нанесено за добу до смерті. А травма голови, так як експерт виступав, черепно-мозкова травма, епідуральна гематома, була перший крововилив за 14 годин до смерті. Тобто мій син його знаходить за 10 годин до смерті. Втім, прокурорів аж ніяк не влаштовувала така оцінка експерта, а тому, розуміючи, що відступати вже нікуди, слідчих змушують замовити нову експертизу. Понімаєш, коли ти слідчий стоїть на тобі прокуратура, то ти фактично дієш так, як тобі скаже прокуратура. А потім начальник СІСТа мені так само вказував, Головенко Анатолій Володимирович. Він казав, каже, немає, каже, не надо, надо. Розказав прокурор, надо. Нова експертиза продовжила час отримання потерпілим травми. А вироком Чигиринського районного суду від 13.11.2014 Слабенка було визнано винним та засуджено за частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України до 8 років позбавлення волі. Апеляційний суд таки звернув увагу на невідповідність рішення першої інстанції і відпустив хлопця з-під варти. Поки що. Ну, третій рік оббиваємо пороги суду, оббиваємо пороги Генпрокуратури. Отака стопка відписок, все спускається на низ і дають відповіді. Ті самі там фамілії є, в мене там є, підписують. Ті самі той Педорич підписує, той Остапенко, той Запорожець, що в Черкасах. Люстратор біля Смілянської місцевої прокуратури. Мене надзвичайно цікавить, як прокурор, про якого говорить слідчий, досі при посаді. Питання ставлю прямо. Які умови у вас праці з слідчими? Що ви маєте право? На що ви не маєте права як процесуальні? Ну, в принципі, всі права мої як процесуального керівника, вони визначені в статті 36 Кримінального процесуального кодексу. Мотиві в рамках. Тобто наказувати слідчому шити справу білими нитками, це прописано в Кримінальному процесуальному кодексі? Ну, звісно, таких таких повноважень і взагалі такого формулювання не може бути. От і не прописано, і відповідно ніхто таких наказів і не надавав. Прокурор, зокрема, вказував, давайте закривати на ту Петру. Прокурор який? Петрович. Як? Петрович Петро Миколаївич. Тобто йому було все рівно, хто буде сидіти, головне, щоб ми показали результат, так? Да? Так, да, да. Я думаю, що це ваші домисли. Тому що я знаю, що я вказівок знайти винних, як ви кажете, нікому не давав. Але ми добре розуміємо, якщо вище згаданий прокурор, до чину якого є безліч питань зі сторони громадськості. Після. Ганьба! Люстрації прокурору Кам'янки! Дозволяє собі порушувати закон і діє у змові з іншими фігурантами справи, то за це повинен нести відповідальність. А тому люстратор йде за поясненнями до найвищого керівництва області. Що є такий факт, що слідчого прокурор заставляв робити щось протизаконне, дайте нам таку офіційну інформацію і буде відкрите кримінальне правочення. Відносно слідчого чи відносно прокурора, який давав вказівки? Я не знаю обставин. Якщо прокурор давав незаконні вказівки і це підтверджується, тоді будемо розбиратись. Справа не тільки не вирішується, вона ще й отримує абсурдні продовження. За словами матері підсудного, на них постійно тиснуть. А після того, як її дитину прийшли підтримати до суду небайдужі люди, нам вручають підозри мені, папі Ігоря, бабушки, дідушки. З усіх чоловік 40, напевно, вибрали нас, що ми тиск на суд, що втручання в діяльність суду. А вручали відповідну постанову, увага, під контролем рідного брата прокурора Дмитра Педорича Сергія Педорича, який на той час був прокурором міста Черкас. Простий збіг. Я вирішив познайомитися з усіма представниками прокурорської родини Педоричів особисто. А ось і сам Сергій Миколаєвич змінив місце роботи. Нині начальник відділу за додержанням законів органами фіскальної служби, тобто податкової. Про справу каже ні сном, ні духом не причетний. Чи було провадження, за яким фактом? Давайте заяву, я передам відповідні підрозділи, хай розбираються. І наостанок цікавеньке відео. Я вам дав карту, щоб сука не оставили. Дайте мені карту, пиздец. Ви де хуй? Андрій. Та ні, до я голова суду прийшов сюди. Якщо мені не дасть карточки, то 20%. То пішли ви всі нахуй. Цей матюкливий герой Андрій Смоляр. Той таки голова Придніпровського районного суду Черкас. Суддя, за заявою якого і відкрили кримінальне провадження на родину Слабенків.
Коментувати тут навряд чи щось потрібно. Дивіться, ваше тестівництво багато. Мене практика пропаде. Дайте мені довідку, не це сам є. Щось підказує, за логікою речей, цей офіціант невдовзі також має отримати підозру. І не доведи Господь в Європу, в яку ми йдемо, то щоб там таке було. Просто ти в цій системі працював? Ні. Та ти не працює. А ви ж працюєте? Ну, поки працюю. Ну чому? Та ж там щось змінилося зараз. Ти знаєш, нічого не помінялося в цій системі. Нічого не змінилося. Ти знаєш... Тобто вимоги такі самі. Іди і працюй. І роби те, що тобі скажуть. І все. Очевидно, тому не вирішується іще одне надважливе питання. Лікарі, які не встановили відповідний діагноз хворого і не надали вчасну кваліфіковану допомогу дитині. Кримінальне провадження, проти яких досі не розслідується. Моя дитина зараз відповідає за побої, які нанесені звечора, за травму голови, яка нанесена зранку, за лікарів, яких він лежав в лікарні 10 годин, йому не надали ніякої допомоги. Це за все відповідає мій син. Люстратор бере цю справу під особистий контроль. Ми вимагаємо від керівництва прокуратури кримінальних проваджень щодо злочинних наказів, дій підлеглих та медиків. Ми сподіваємося на об'єктивне та справедливе розслідування справи і встановлення реальних винуватців. До речі, щодо реформи міліції та перетворення її в національну поліцію. В мене є одне відчуття. Коли я розмовляю з пересічними людьми, часто спостерігаю, що реформа в правоохоронних органах асоціюється із появою на вулицях ось цих людей – патрульних. Але це деталі. Насправді і надважливо те, хто проходить так звану атестацію і чи проходить її взагалі. Кого із старих перевірених кадрів продовжує залишати, ба більше продовжує захищати система? Добрий день. Добрий. Аліна Кацмана звуть, телеканал 2+2. Ми до Артема Кушнова. Люстратор знову в гостях у Нацполіції. І не просто так. Так, він проходив, як і всі працівники правоохоронного органу, переатестацію, отримав негативний відгук. Такий собі двієчник. І це навіть не смішно, адже атестація, як частина реформи МВС, мала перезавантажити структуру, а в дійсності її легко проходять справжні перевертні. Ми про це вже розповідали. А ті, хто не проходить, поновлюються на посадах через суд. Враховуючи те, що існує достатньо велика кількість справ, просто фізично не встигають прийти, підготуватись або висловити свою позицію. А є іще і третя категорія правоохоронців, які клали великий погон на результати, навіть якщо вони негативні. Що взагалі відбувається? Дьогтю у бочку меду додали ще ймовірність звільнення головних реформаторок. Перший заступник глави МВС Екас Гуладзе хоче звільнитися і вже встигла написати відповідну заяву. Керівник Нацполіції України Хатія Деканоїдзе теж задумалася про відставку. Чи справді вони вирішили дати задню? До цього ми ще повернемось. А спочатку про ще одного нерядового героя поліції, який ніби зубами вчепився у своє крісло і не хоче його лишати. Добрий день. Добрий. Аліна Кацмана звуть, телеканал 2+2. Ми до Артема Кушнова. Люстратор в управлінні боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Ми дуже хочемо поспілкуватися з його очільником Артемом Кушновим. А саме, дізнатися, як пройшло його атестаційне оцінювання. Адже наші джерела в поліції повідомляють, атестацію він провалив. Ми до Артема Кушнова. Ну, я щас не маю. А коли він буде? Щас я точно вам скажу. Ну, точніше, будь ласка. А поки що трохи інформації, із ким маємо справу. Артем Кушнов – підполковник міліції, начальник управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, головного управління національної поліції в місті Києві. Раніше він боровся з проституцією у Донецькій області, також обіймав керівну посаду. Вже у столиці Кушнов – частий герой журналістських розслідувань. Спочатку його підозрювали у віджимі автомобіля. Гопніки тупо хотіли віджати машину.
За словами учасників інциденту, тоді Артем Кушнов у цивільному одязі разом із ще одним чоловіком розмахували міліцейськими посвідченнями та намагалися забрати машину цього хлопця. Ви мені сказали, що ви зараз цей автомобіль даний заберете на штрафплощадку. І це при тому, що Кушнов має інший напрямок роботи. Хоча й тут журналісти знайшли нюанси. Нещодавно мої колеги спланували викрити незаконний бордель, який осів прямісінько у центрі Києва. Тоді Артем Кушнов доброзичливо пропонував свою допомогу. Фішки інформації не буде однозначно, ви просто немножко в курс діла ведіть мене. Чому? Тому що ми, може бути, паралельно по ній вже працюємо. І у нас там проводяться якісь мероприятия. Але коли журналістський експеримент був у самому розпалі, і ось-ось мала би приїхати поліція та поставити крапку. Внезапно одну із дівушек приходить тривожний смс. В цьому адресі сьогодні переселення нас валити. Переїжджаємо. Мы в квартире уже час, и, судя по всему, оператор вызвал копов. Но каким образом девушки узнали об этом? Утечки информации не будет однозначно. Совпадение? Щось мало вірится. Тим часом у поліції. Артем Сергеевич на совещание в лавке. Сказал, чтобы оставили свои координаты. Он с вами свяжется. Добре. І він таки зателефонував, але почувши лише одне питання, бажання зустрічатися зникло. Ви проходили поліцейську атестацію? Ви вже обмовляєтесь. Офіційно готовте письмо. Я з руководителем согласую. Якщо він вважає, що треба давати інтерв'ю, я буду давати інтерв'ю. Но я хочу для себе уточнити. Ви проходили атестацію? Поклав слухавку. Що ж, відправляю офіційний запит. Та поки чекаю відповіді, спостерігаю, у поліції починається справжня лихоманка. Профспілка МВС подала позов про визнання атестації незаконною по всій країні. Я представляю інтереси національної поліції в указаному процесі. Микола Грінцов, юрист національної поліції, зізнається, позов профспілки – справа серйозна. Відміна нормативно-правового акта, який визначає порядок проведення тестування, свідчить про те, що на тестуванні можна поставити на ближчому часі хрест, великий хрест. Що все це означає? Якщо профспілкам вдасться відмінити поліцейську атестацію в суді, усі пройдені етапи цього оцінювання будуть визнані недійсними, в результаті чого поліцейські, яких вдалося відсіяти, повернуться на робочі місця. Вказаний спір передано на розгляд окружного адміністративного суду. Воно наразі розглядається. Ну, подивимось, яку думку займе суд у вказаному процесі. Але навіть без цього ті, хто не пройшов атестацію, з легкістю повертають собі посади. Близько 15-19 рішень, з яких 11 рішень – це позитивні. Ну, негативні для національної поліції. Тобто більше 70%, і це лише початок. Дуже скоро ці цифри зростуть в рази. Про це я дізналася в окружному адміністративному суді міста Києва. Тільки сюди надійшло кілька сотень позовів. Вже 400 позовів. Справи саме щодо до національної поліції. То чому суд поновлює поліцейських, які не пройшли атестацію? Це питання ставлю особисто судді окружного адміністративного суду міста Києва. Та спочатку новина, яка наприкінці квітня просто підірвала інтернет. Перший заступник глави МВС Ека Згуладзе хоче звільнитися і вже встигла написати відповідну заяву. Керівник Нацполіції України Хатія Деканоїдзе теж задумалася про відставку. Таку новину повідомило одне з українських видань, посилаючись на власне джерело інформації в структурі МВС. При цьому речник міністерства Артем Шевченко пояснює ілюстратору, Ека Згуладзе просто вирішила відпочити. Ека Згуладзе, вона йде відставку чи не йде? Коротке питання, коротка відповідь. Ека Михайлівна Згуладзе зараз перебуває у відпустці. Можливо таке, що вона буде йти відставку, чи вона взагалі про це не говорить? Давайте ми дочекаємося, як вона з відпустки вийде. Тоді, можливо, буде і інформації більше. На даний час ця інформація вичерпана. Про те, що не збирається покидати поліцію, запевняє і Хатія Деканоїдзе. Це правда, що ви збираєтесь відставку? Така інформація була в мережі. А хто вам сказав? Така інформація була в мережі. Ви знаєте, не слушайте, мій совіт, не слушайте сплетні, пожалуйста, і слухи. Ви знаєте, це завжди плохо для країни. Дуже хотілося б вірити, шановні реформаторки, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. Коли ми в судовому засіданні розглядаємо такі справи, нам саме суб'єкт владних повноважень повинен довести правомірність своїх дій.
або рішення. І доведення таке відбувається саме наданням пакету документів. Богдан Санін, суддя Окружного адміністративного суду міста Києва, пояснює причину, чому принаймні його суд приймав рішення на користь колишніх поліцейських. До суду надійшло вже 400 позовів. Це справи саме щодо до національної поліції. Із цих 400 справ прийнято всього лише 5. 5 рішень. Із них 2 задоволені позовні вимоги. Поки що із тих 2 справ ми бачимо, що лише в зв'язку з тим, що національна поліція все ж таки не надала пакет документів, який необхідний був. Тобто виходить, колишні повертаються в систему через халатність нової поліції? Враховуючи те, що існує достатньо велика кількість справ, представники атестаційної комісії просто фізично не встигають прийти, підготуватись або висловити свою позицію. В суді. Суди не бажають слухати клопотання про відкладення у зв'язку з зайнятістю в іншому засіданні, у зв'язку з участю в засіданні атестаційних комісій. Вони кажуть, у мене є закон, який зобов'язує мене розглянути справу на протязі 20 днів, все. Прийшли, не прийшли, все. Чи вірно це, чи ні, ми вважаємо, що це невірно. І тому подаємо апеляційні скарги, намагаючись довести, що все ж таки право на справедливий суд повинно бути і в цій державі. І поки одні старі кадри відновлюються в поліції через суди, інші взагалі не заморочуються і далі ходять на роботу. Повернемося до Артема Кушнова, власне, до результатів його атестації. Максимальна увага, ви маєте це чути. Чи проходив Кушнов Артем атестацію і чи можна Києву розглянути? Так, він проходив, як і всі працівники правоохоронного органу, переатестацію, отримав негативний відгук. Ви тільки уявіть, людина, яка мала би негайно бути звільненою з органів, продовжує працювати. Що відбувається? На цей момент він перебуває на лікарняному і по виходу з лікарняного буде прийнято рішення про його звільнення з посади. Коли людина перебуває на лікарняному, його не можна звільнити по закону. Як тільки він вийде з лікарняного, його відразу звільнять. На лікарняному, кажете? Артем Сергійович на совещання в лавці. Він перебуває на лікарняному. Можете в нього цю інформацію уточнити. Гаразд. Може, й справді після останнього візиту люстратора Артему Кушнову стало зле. Таке буває. Тож спроба номер 2. Але цього разу нам навіть дверей не відчинили. Артем Сергійович на роботі? Ні, то на місці, і поки я не готов вам сказати, що він буде. Ну, але взагалі він кожен день буває на роботі? Кожен день, так, да, у 9-й ранку. Що би сказати? А ви хто? Сотрудник. Артем Сергійович був на роботі сьогодні? Так, то наради, але він потім поїхав на управління. Ось так. Навіть наради чоловік проводить. А говорите – на лікарняному. Але щось мені підказує – у національній поліції обманюють. Щоб ви розуміли, столична поліція іще у березні була повністю переатестована. То що виходить? Пан Кушнов вже більше місяця на лікарняному ховається? Чи як? І я надсилаю ще один запит. Хочу отримати офіційну відповідь, скільки часу пан Кушнов хворіє і коли конкретно він завалив атестацію. Люстратор стежить. І на завершення поговоримо про народних депутатів. Обранців, які обіцяли нам максимум до Нового року, потім одразу після Нового року, ще потім обіцяли до літа безвізовий режим. І я вам дещо поясню. Вони не квапляться виконувати свою роботу. Для них це не питання, адже мають спеціальні паспорти. Вони і так чудово без віз їздять за кордон. І це, нам здається, несправедливо. І на завершення поговоримо про народних депутатів. Обранців, які обіцяли нам максимум до Нового року, потім одразу після Нового року, ще потім обіцяли до літа безвізовий режим. І я вам дещо поясню. Вони не квапляться виконувати свою роботу. Для них це не питання, адже мають спеціальні паспорти. Вони і так чудово без віз їздять за кордон. І це, нам здається, несправедливо. Я їздив в Литву. В 15-му році в Греції. В Франції був. Я був в Угорщині, був в Румунії. У Польщі був. Ну, була в Словенії майже, була в Чехії.
члени українського парламенту, слуги народу, відкрито говорять про свої недешеві вояжі до Європи. Я в європейських країнах був минулого місяця, на обстеженні був. Півроку назад був в Австрії. Ті, від кого здебільшого і залежить омріяне скасування візових кордонів між Україною та ЄС. Коефіцієнт корисної дії, які продемонструють депутати, повною мірою залежить, чи отримують громадяни України можливість відвідувати країни Євросоюзу без віз уже у 2016 році. Так от, якщо ви ще не знали, де-факто, на відміну від звичайних громадян, більшість нардепів уже давно отримали безвізовий режим із Європою. Фактично, народні депутати мають цей безвізовий режим вже майже 2 роки. Так. Погоджуєтесь? Погоджуюсь. Бо окрім традиційного закордонного паспорта, мають ще й дипломатичний. А з ним питання отримання віз до більшості країн Шенгенської зони не постає зовсім. Нам скажіть, ви візу довго оформлювали? Ні, ні. А навіщо? У народних депутатів є дипломатичні паспорти. Для того, щоб якраз їздити і вирішувати такі питання. Дипломатичний паспорт – документ, що посвідчує особу, підтверджує громадянство України під час перетину державного кордону і перебування за межами України. Надає право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Видається першим особам держави на строк перебування на відповідній посаді. На час службових відряджень видається в тому числі дипломатичним співробітникам, членам Кабінету міністрів, народним депутатам України. І головне, громадяни України, власники диппаспортів, мають право безвізового в'їзду на територію країн Шенгенської зони. Людина, яка має такий паспорт, уповноважена на виконання певних функцій або має певний статус, який надає йому певний рівень захисту. Костянтин Грищенко, колишній міністр закордонних справ України, розповідає ілюстратору, що в принципі диппаспорти нардепів – нормальна світова практика. Ну, дійсно, є парламентські делегації. Парламентські делегації виїжджають до Ради Європи. Та все ж екс-міністр підтверджує, в Україні диппаспорт нерідко використовується саме для приватних, а не службових подорожей. Звичайно, що це завжди була проблема. Від початку нашої незалежності, оскільки не всі депутати парламенту мають ту етику, скажімо, державного службовця, якими вони ніколи не були до обрання. І тут залежить дуже багато від того, яким чином і керівництво Верховної Ради, і ті, хто безпосередньо займається питаннями контролю, проводить свою роботу. І тоді, коли ми ледь не щомісяця чуємо про надання Україні безвізового режиму з ЄС, начебто вже в найближчій перспективі, в той самий час народні власники диппаспортів без проблем подорожують старим світом і не тільки. Вас не хвилює, що зараз в нашій державі відбувається? Нас то якраз хвилює. Коли ви останнє були в країнах ЄС? Запитання, яке ставить мене в тупик. Чому? Півроку назад був в Австрії. Я працюю тут, дуже рідко виїжджаю. Хай там як, але у випадку із Сергієм Пашинським ми його за язик не тягнули. Може, за збігом обставин, а може, ілюстратор нагадав, що він давно нікуди не їздив. Після слів, сказаних на камеру. Кілька днів по тому соцмережі вибухають ось такими фото з Дубая. Сам Пашинський назвав це провокацією. Напевно, згадані преференції і відсутність потреби оформляти шенгенські візи для подорожей дозволяють депутатам не надто відповідально ставитись до своїх прямих обов'язків. Досить пригадати, як нардепи голосували за пакет так званих безвізових законів, зокрема, про електронне декларування доходів чиновників. Перше слово, яке я почув від одного з представників Європейської комісії, коли вони це прочитали і почули, вірніше, побачили, це було слово «іздівательство». Лише після відчутного прочухана в Брюсселі і нервів на Банковій його таки ухвалили. Але вже після того, як Україну виключили з безвізового пакету з Грузією. Загроза провалу безвізового – це корупція. Це просте небажання народних депутатів ставити себе під ризик
ставити свої статки під ризик і нести відповідальність за те, що вони робили. І, власне, для чого я все це розповідаю? Пускай вони носять справки банківські в посольство, пускай вони просять в'їзду, пускай чекають місяць відповіді, ну і все буде прекрасно тоді. Возможно, тоді вони будуть більш там как-то, не знаю, шевелиться, что ли, в принятии каких-то законов, набору законов, которые от нас требует Европейский Союз. Они наши представители, поэтому они должны иметь такие же права, как и мы. Владислав Сидоренко, шеф-редактор «Люстратора» и автор петиции щодо позбавлення народних депутатів дипломатичних паспортів. Каже, депутати, які 2 роки годують українців обіцянками, мусять відчути себе в тій самій шкірі, що й решта. Собственно, 2 года назад студенты вышли на Майдан, потому что им обещали безвизовый режим, нам всем обещали открытую Европу. Идея очень простая, это вспомнилось, как писал Оруэлл в своей книге, да, что все животные равны, но почему-то свиньи в один момент решили, что не равнее других животных. Вот так, мне кажется, получилось и у нас. Не может быть такого, что нас кидают из года в год, а друзья, которые попадают в парламент, чувствуют себя отлично. Що самі нардепи думають про таку ініціативу? Це запитання команда «Люстратора» ставить безпосередньо під куполом. Перед об'єктивом відеокамери обранці мало не в цю мить готові підтримати петицію. Дуже добре себе почуваю без дипломатичного паспорта. Я підтримую вашу акцію. Дякую. Якщо те, що, умовно кажучи, я здам дипломатичний паспорт свій, якщо це сприятиме тому, що українці отримують безвізовий режим, я готовий це зробити. Підтримую сам дух, але треба розуміти, яким чином паспорт неправильно використовується. Ігор Луценко демонструє нам сам документ, а також те, що за ним також отримував візи, наприклад, у Великобританію. Але ця країна не рахується. У неї завжди були окремі вимоги. А от щодо несумлінних колег... Інколи просто робочі візи і робочий паспорт користуються для приватних мандрівок. Оце треба конкретно заборонити, ввести за це дуже серйозні санкції. Попри це, більшість народних обранців, реагуючи на вірогідність позбавлення диппаспорта, вдається до популістських відповідей. Ініціатива чия? Журналістів, зокрема нашого телеканалу. Нема питань. Розвивайте різні ініціативи. Давайте ми журналістів позбавимо права візи отримувати. Це буде моя ініціатива. Спроба дискредитувати народних депутатів України – це дискредитація в цілому системи парламентаризму і як наслідок держави. Оце, що ви зараз робите. Одразу ж важлива ремарка. Згідно із відповідним положенням, диппаспорти мають використовуватись винятково для службових цілей і повертатись до Міністерства закордонних справ після приїзду нардепа з відрядження. Ви знаєте про те, що за правилами має здаватися паспорт в МЗС? Безумовно, знаю. Але така практика, вона умовна. І я вже 18 років в парламенті і не часто чув, що хтось здавав паспорти. Умовна практика і, напевно, умовні службові відрядження. Для нардепів, схоже, правила не писані. Поїхав і хоч трава не рости. У своїй будь-якій приватній поїздці народний депутат України завжди має можливість зустрітися зі своїми колегами і будь-яку приватну подорож вам складно буде відрізнити від службової. Спосіб дискредитації народних депутатів України обраний в даному випадку і вам, але в даному випадку... Я з вами не згоден. Ви ж самі кажете, що складно відрізнити приватно все чи службову подорож. Це сьогодні питання взагалі не стоїть як таким, яке впливає на долю країни. Ідемо далі. Мені цікаво, хто ще, окрім пана Шуфрича, а він це чудово дав зрозуміти, ігнорує правила повернення диппаспортів. Ви маєте дипломатичний паспорт? Звичайно. Як б вже поїхав, не мав. А де він зараз? Зі мною. Можна показати? Ну, не тут зі мною, я маю в комітеті, в сейфі. Є ініціатива нашої програми «Люстратора», аби позбавити народних депутатів дипломатичних паспортів. Ну, ще раз скажіть. Позбавити народних депутатів дипломатичних паспортів. Їх не треба видавати.
Їх не треба. Тільки народних депутатів. Їх просто не треба видавати. Видавати треба якусь програму. Дали і він його строк дії до такого-то числа. Потім знову його треба здати і знову отримати, коли його посчитає держава, керівництво держави тебе послати в командировку в ту чи іншу країну. А хіба зараз не так має бути? Відкриваємо те саме положення про дипломатичний і службовий паспорти України. Чорним по білому. Народним депутатам України дипломатичний паспорт видається на строк виїзду у службове відрядження за кордон. Маєте дипломатичний паспорт? Звичайно. А де він зараз? Вдома. Чому вдома ви ж маєте здавати його в МЗС? Чи є розпорядження, щоб його здавати? Чи законне воно? Чи воно законне? Десятиденний термін. Я думаю, що воно не незаконне. Як це незаконно? Тому що. І відповідь тому, що стає просто універсальною. Да, у народних депутатів особливий статус, бо ми працюємо на Україну 24/7. А ви вже повернули свій паспорт в МЗС? Ні, не повернув. А тому, що не повернув? А що має бути зі мною? Ви думаєте, що в мене така є загроза, що мене, що тут захоплять раду, просто я маю народні тікати? Депутати мають його здавати до Міністерства закордонних справ. Можливо, мають, але запитайте у народних депутатів і Міністерства міжнародних справ, з якої такої радості вони повинні його здавати. Мій телефон є у Гройсмана, мій телефон є у керівництва апарату. Нехай звертаються, і я з задоволенням такий дипломатичний паспорт здам до апарату Верховної Ради України, якщо вони знають для цього законодавчі інші аргументи. Та тому, що такі правила, і аби запобігти використанню диппаспорта не за цільовим призначенням, вони існують. Ось відповідне положення, а ось довідка Міністерства закордонних справ, структури, що видає такі паспорти. Втім, до неї ми ще повернемось. Кому по кишені безкоштовна освіта, дорога середня школа. Як продати, а потім відібрати. Поради від військторгу. Секретні матеріали на 2+2. Вам буде цікаво почути й інше. Власники диппаспортів, крім того, що не повинні отримувати візи, мають і ще одну цікаву преференцію, яку я на власні очі бачив в аеропорту Бориспіль. То у нас виділено, ви бачите, кабіни для дипломатичної лінії, які можуть пройти окремо. Це просто окремий канал руху для перетинання кордону цим громадянам. При прямуванні громадянина з дипломатичним паспортом нам досить наявності цього паспортного документу. Тобто уточнювати якісь додаткові там підстави його виїзду, в'їзду там чи мотиви вибуття з України ми не здійснюємо. Я, знаєте, рідко користуюся в виключних випадках, тільки тоді, коли не встигаю на літак, користуюся там цими дверима чи віконцем для швидкого проходження реєстрації на літак. Власне, чому відбувається тотальне ігнорування законів? Ми поцікавились в Міністерстві закордонних справ, там, де мають контролювати такий собі обіг дипломатичних паспортів під куполом. Але на наші неодноразові запити, кому конкретно з нардепів видані такі паспорти і хто таки насправді їх здає, як передбачено, у відповідь – тиша. Були минули усі встановлені законом терміни. Люстратор особисто приїхав за відповідями. Прес-служба знаходиться в іншому будинку дипломатичної академії. Я звідти підійшла сюди, щоб з'ясувати, в чому питання. Я вам об'ясняю, мені 40 хвилин. Я питаюсь, хтось допоміг. Будь ласка, я навіть не знаю, як вас звати. Мені удобно. Наталя. Наталя. Так. Как ваша фамилия? Скажите, пожалуйста. Навіщо моя фамилія? Ну, щоб я знав, хто сотрудник в МЗС при службі роботи. Я сам не хочу говорити мою фамілію. У нас є певна процедура погодження, у нас у прислужбі. Я розумію, тільки вона не працює. Працює, повірте. Ви повинні в течение неділі відповідати, ми ж не повинні приїжджати вам вибивати. Не повинні, 100% згодно. Але повірте мені, зазвичай ми робимо все швидше, але тут так збіг, значить, сталося. І відповідь нам таки надали, хоча складно назвати цей папірець відповіддю. Відписка. Так от, МЗС повідомляє, отримали диппаспорти 232 народних депутати 8-го скликання. І жодних тобі прізвищ. Жодних. Вам надали відповідь на ваш запит, ту, яку могли надати на даний момент. Якщо вас щось не влаштовує, то надсилайте додатковий запит. Та ви що, смієтеся? Ні, ви бачите, щоб я сміялася. Формулюйте запит, надсилайте. Якщо це входить в компетенцію МЗС, ну, ви знаєте, ну тоді ми повторно передамо в ДКС, якщо це можливо, вони відповідають, якщо ні, тоді я, ну, не знаю.
Якийсь цирк, вам не здається? Дипломатичне відомство немов набрало води в рота. Попри наші нові звернення, воно мовчить і досі. Цього приводу люстратор наполягає на зустрічі з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним, аби той пояснив, що відбувається. А поки чекаємо, звертаємось до прокуратури. Вказуємо на порушення закону України про доступ до публічної інформації і, як наслідок, перешкоджання журналістській діяльності. Попри позитивне рішення Єврокомісії і оптимізм нашого президента зробити фінальний крок у справі скасування віз для України, що має Європейський парламент. Але коли це врешті відбудеться, сказати складно. Тривожними є й результати сумнозвісного референдуму в Голландії. Хоча той же Костянтин Грищенко в затягуванні процесу з боку України вбачає провину не тільки парламенту. Нездатність послідовно досягати проголошеної мети, обіцянки вирішити питання при наявності більшості в парламенті за 3 місяці, за півроку, за рік, і коли це тягнеться 2 роки, це питання до всіх тих, хто сьогодні дає такі обіцянки, давав в минулому і буде давати в майбутньому. У той же час у швидке надання безвізового режиму Україні не вірять і деякі нардепи. У мене віза відкрита давно є, правда, прийдеться її поновлювати, якщо не буде безвізового режиму. Бо проблема є із 1,5 мільйонами, там 1,8 мільйона, ну різна, хай до 2 мільйонів, да, мігрантів. А як тут відкриють шлюзи? Безвізовий режим, як на мене, то ми його не отримаємо ні в цьому році, ні в слідуючому, поки не закінчимо війну. От, і те, що йдуть ці розмови, що от ми кожен з кожним законом себе наближаємо, да, наближаємо на цей рубіж, який ми маємо перетнути. Він не все, він десь дуже-дуже далеко. То якщо ви самі не можете сказати, скільки ще нам чекати, отримуйте візи, як усі інші, для службових, приватних цілей, байдуже. Тоді, крім усього сказаного вище, може й довідки про доходи в консульства подаватимете. А тому вважаємо нашу петицію актуальною. Доки для простих українців не відкриються вільні кордони з Європою, нехай і народні депутати, які так довго тягнули кота за хвіст, хоча б трошки, але попотіють. Тобто за 2 роки власність могла нам зробити то, ради чого ми приводили цю власть к власті. Вот. Поэтому позиція дуже проста. Мені кажеться, що якщо депутати – це представники народу, а вони є нашими представителями, то вони повинні мати ті ж права і ті ж можливості, що і ми. Якщо нам не дають їздити в Європу, то і вони не повинні тоді мати якісь преференції для того, щоб їздити туди. Вспомнилось, как писал Оруэлл в своей книге, да, что все животные равны, но почему-то свиньи в один момент решили, что не равнее других животных. На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Заходьте та знайте більше. І електронна скринька illustrator762ukr.net. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.